Вітаю вас в ефірі служби телевізійних новин. Пункт пропуску на одеському кордоні закривається для вантажівок та пасажирських автобусів. З понеділка обмежено рух транспорту через пункт пропуску Маяки, Паланка, Удобне. Про це повідомляє Держприкордонслужба. Відзначається, що в зв'язку з перебудовою україно-молдовського пропускного пункту Паланка не буде відбуватися прикордонне і митне оформлення вантажного транспорту та пасажирських автобусів до 22 місць. Прикордонники закликають не турбуватися, адже обмеження не стосується транзитного автотранспорту на автодорозі Одеса-Рені. В цей період буде діяти тимчасовий пункт пропуску Паланка з урахуванням обмежень. Суд в Одесі засудив до 13 років позбавлення волі члена диверсійної групи, прихильника ідей так званої «Новоросії». Про це повідомив на брифінгу речник Міністерства оборони України з питань АТО Андрій Лисенко. За його словами, затриманий входив до складу терористичної групи, яка планувала низку терактів на важливих інфраструктурних об'єктах Одеської та Миколаївської областей, але в липні 2015 року була нейтралізована Службою безпеки України. В Одеській області засудили двох телефонних терористів. Як повідомив прес-центр облуправління спецслужби, Суворівський райсуд визнав винним 33-річного одесита, який у вересні минулого року, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, повідомив про замінування одного з багатоквартирних будинків міста. Також вступив в силу вирок Приморського райсуду Одеси, який засудив 51-річного чоловіка. Не додзвонившись до дружини, він повідомив про нібито запланований вибух в кафе, де, на його думку, перебувала жінка. Обох злочинців засуджено до 3 років позбавлення волі, але звільнено від покарання з випробувальним терміном в 1 рік. Їм також доведеться компенсувати витрати державних і комерційних структур. Подорожуй безпечно. Під такою назвою в Одесі відзначили Всесвітній день протидії торгівлі людьми. Під час проведення акції кожен, хто цього дня опинився на Соборній площі, мав можливість поспілкуватися із представниками профільних служб та дізнатися про можливість безпечного працевлаштування як в Україні, так і за кордоном. У 2013 році Генеральна асамблея ООН встановила дату відзначення Всесвітнього дня протидії торгівлі людьми 30 липня. В Одесі такий день відзначали проведенням акції під назвою «Подорожуй безпечно». Люди просто не знають правила проживання в якій-либо країні і можуть попасти в дуже неприємну ситуацію, або дуже неудачно трудоустроїтися, коли їх просто обманут, їх будуть використовувати. Тобто, по статистиці, якщо брати, то зараз вот последнее время тенденция, конечно, больше у нас очень большой процент – это трудовая эксплуатация людей, 62%, 20% пострадавших – это от сексуальной эксплуатации людей. Фахівці говорять, люди шукають кращого життя та умов для праці, тому виїздять за кордон та за певних обставин опиняються у так званому рабстві. За поточний рік 3 одесити похилого віку стали заручниками такої ситуації. У нас було 3 чоловіка, які знаходилися в єврейській лікарні, були привезені всі 3 з території Російської Федерації, там вони занимались попрошайничеством. По консульській посвідці на повернення додому вони були повернені на Україну. Для того, щоб не натрапити на роботодавця-шахрая, спеціалісти радять звертатися до профільних інстанцій, таких як Державна служба зайнятості. Тут вам допоможуть із створенням резюме та пошуком роботи. Проте ця служба поки що не займається працевлаштуванням за кордоном. Якщо ж ви вирішили їхати на заробітки в інші країни, ви повинні мати дійсний закордонний паспорт, відповідно робочу візу, трудову угоду із закордонним роботодавцем та дозвіл на роботу в країні призначення. Випадків жебрацтва у сучасному світі безліч, зокрема, коли в них задіяні діти. Під час літнього періоду в Одесі кількість жебраків значно збільшується, говорять спеціалісти. З початку року ми привлекли вже 10 таких женщин, и все это, к сожалению, представительницы ромской национальности, вот, которые попрошайничали со своими детьми в таких местах, как улица Дерибасовская, железнодорожный вокзал, места, где большое скопление людей. Всегда мы найдем людей, которые попрошайничают и эксплуатируют своих детей для попрошайничества, то есть просят и деньги у прохожих. С этим мы боремся, мы привлекаем таких людей к административной ответственности за невыполнение своих обязанностей по воспитанию детей.
У пошуках більшої зарплатні чи легких грошей багато хто втрачає пильність. Це значно збільшує небезпеку стати жертвою шахраїв і піддатися експлуатації, трудовій чи навіть сексуальній, або бути втягнутим у жебрацтво чи злочинну діяльність, а також стати примусовим донором органів. Якщо ж ви потрапили у таку ситуацію, негайно зверніться до поліції за номером телефону 102. Ми приїдемо і максимально кажем первую помощь, проконсультируем, если есть необходимость написания заявлений и поиски родственников и так далее. Мы доставляем людей в отдел полиции и дальше проводим с ними работу по выяснению всех обстоятельств. Алина Красильникова, Андрій Волков, «Факти». Ловідіополь іноземець пограбував жінку в її власному будинку. До чергової частини Ловідіопольського відділу поліції надійшло спецповідомлення слідчого відділу про те, що в ході перевірки повідомлення 35-річної жінки встановлено, що невідомий через незачинені двері проник до її будинку і незаконно заволодів гаманцем з грошима в розмірі $400 США. Поліцейські в скоєнні даного злочину викрили 39-річного іноземця. Зломисник наразі затриманий і поміщений до ізолятора тимчасового утримання. Відомості за даним фактом будуть внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань з попередньою кваліфікацією частини 3 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. До інших тем. У Татарбунарському районі завершено збирання ранніх зернових і зернобобових культур. Валовий збір урожаю складає 273 тисячі тонн. Про це в ході апаратної наради Татарбунарської районної державної адміністрації повідомив начальник управління агропромислового розвитку Олександр Коваль. У збиранні урожаю 2017 року на полях району брали участь понад 420 фермерських господарств, 30 сільськогосподарських підприємств і всі особисті селянські господарства. У день всесвітньої боротьби з гепатитом одеські медики влаштували роз'яснювальну бесіду батькам. Через журналістів спеціалісти з дитячих інфекційних хвороб пояснювали, яку небезпеку несе в собі вірус гепатиту А, жовтухи, як його ще називають, і наскільки важливо вчасно робити щеплення. Дуже багато случаев, когда заболевание протекает в бессимптомной форме, то есть нет выраженных симптомов, то есть желтухи, но ребенок является заразным для окружающих, то есть он продолжает заражать других детей и таким образом сохраняется распространение заболевания. И очень длительный инкубационный период, то есть, в общем-то, это в течение месяца этот человек, который заразился гепатитом А, он, в общем-то, этого в любой момент он может заболеть. Щоб вірус гепатиту виявити вчасно, медики радять обов'язково водити дітей на планові обстеження. Тим паче, що в нашому місті його можна пройти безкоштовно. У нас є гепатоцентр в інфекційній лікарні, де обследует всех желающих, обратившихся. И что еще я бы хотел сказать, в инфекционной больнице лечение и в большей степени обследование больных, которые находятся на стадии лечения, проводится бесплатно. При бажанні батьки можуть зробити своїм дітям вакцинацію. Є вакцина від гепатиту А, називається Хаврікс, але вона не включена в обов'язкову вакцинацію від гепатиту А. А по желанию родители, особенно те, кто, в общем-то, проживают, да и не только родители, и сами взрослые могут делать эту вакцинацию, потому что человек, который не болел гепатитом, он может заболеть в любом возрасте. Иммунитет после вакцинации сохраняется в течение 15-20 лет. Поэтому, если вы давно никаких прививок не делали, то, в общем-то, есть смысл привиться от этого гепатита. Ивана Дерев'янко, Анастасия Думанська, «Факти». Одеські прикордонники затримали іноземне судно, яке відвідувало порти окупованого Криму. Як повідомили в прес-центрі Державної прикордонної служби України, морські прикордонники зупинили судно в українських водах річки Дунай. Воно йшло з Румунії до Греції. При цьому судно змінило прапор і назву, намагаючись заплутати правоохоронні органи України.
Але співробітники Держприкордонслужби відстежили його за унікальним ідентифікатором, який залишається пов'язаним з корпусом теплоходу протягом всього часу його існування, незалежно від зміни назви, прапора і судновласника. Наразі всі факти виявлених правопорушень зафіксовані, копії документів передано до прокуратури. Судно швидше за все буде конфісковано, а на власника накладуть багатомільйонний штраф. У понеділок зранку всесвітньо відомий мандрівник Сергій Гордієнко по морю прибув один на каяку без використання автотехнічних засобів до Ланжерону. Це початок його великої подорожі, яка триватиме 4-6 місяців. Приїхав мандрівник із Дніпра, а перед глобальним стартом зупинився в Одесі, де з ним зустрілися наші кореспонденти. Гордієнко Сергій Іванович – професійний мандрівник, один з провідних у світі фахівців з екстремального і одиночного виживання, історик-дослідник, етнограф, письменник. Це мандрівник, який подолав пішки і на каяку більше 160 тисяч кілометрів по всьому світу, побувавши на всіх континентах. Двічі досяг Північного полюсу та пройшов сам по Антарктиді 1500 кілометрів. Сергію Івановичу точно є що розповісти. Мені вдалося в центральній часті Антарктидського полуострова знайти два абсолютно нейтральных ледника, неподвижных, которые находились внутри горной системы. И вы знаете, как обычно это делается во всех странах. Первое, я сделал заявку в Великобританию, спросив, можно ли дать название этим ледникам, поскольку на карте их нет, они столь малы, но они существуют и они неизменны, поэтому они являются географическими точками. Ну, естественно, в Академии наук меня не поддержали, но британская антарктическая служба это позволила. Его обоє ледника и назвали именами своих дочерей. Сергій Гордієнко розповідає, що відтепер хоче вперше в історії світових подорожей реалізувати сплав на каяку без використання автотехнічних засобів. Головною метою мандрівника є збір матеріалу про психологію виживання в екстремальних умовах. Государства, які я буду проходити, це, собственно, Румунія, Болгарія, Турція і кінечний пункт – це Грузія. Ну, собственно, як би созвучне нашому государству, государство, яке на сьогоднішній день стало свободним, республіканським, це, собственно, Грузія. Вот это фактически уже наш партнер. Конечно же, ночую на берегу, но отдельные участки, возможно, мне придется находиться там не менее двух суток. Там, допустим, при пересечении Босфора мне нужно будет уйти на 20 километров. По одной диспетчерке там очень сильное течение. За результатами численних експедицій під авторством Сергія Івановича вийшло 18 наукових статей та 3 книги, присвячені техніці та психології виживання. Сам мандрівник вважає подорожі своїм покликанням, а отже готовий на будь-який ризик, аби досягти своєї мети. Валентин Блях, Борис Мислівцев, «Факти». В Одесі фінішував третій бізнес-інкубатор для вимушених переселенців та учасників антитерористичної операції «Новий відлік». Протягом 2 місяців 60 учасників проєкту безкоштовно навчалися веденню бізнесу. В кінці 10 кращих учнів отримали по 30 тисяч грантових гривень на втілення своїх бізнес-ідей в життя. Протягом 2 місяців переселенці та учасники АТО разом вчилися грамотно будувати бізнес-стратегію – від планування бюджету до онлайн-маркетингу. В кожного із них була своя ідея стартапу, яка з часом удосконалювалася або навпаки мінялася на зовсім іншу. У нас проекти, вони дуже різнообразні. Понимаєте, тут є як медицинський центр, так і скалолазання, як деревообрабатуюче производство, так і хедмейт мам, які займаються вдома розвиваючими ігрушками із фетра. Тобто проекти достатньо різнообразні, некоторі – це самозайнятість. Другі вже перейшли в розріз бізнесу, де люди вже наняли собі там від 3 до 5 чоловік для роботи, що дозволяє не тільки переселенцям знайти себе здесь, но і дати роботу одеситам. Без безкоштовного навчання та гранту почати власну справу в чужому місті практично нереально, розповідають учасники нового відліку. Відкрити своє діло, яке буде приносити постійний доход, регулярний, це зробити дійсно складно, тим більше на новому місці з великим кількістю знайомих, тобто проблема, необходимо сразу купить много оборудования, то есть, которое не дешевое. Деякі учасники не тільки слухали лекції, але могли поділитися і власним досвідом. Ганна Дубинська, яка брала участь у проєктуванні трагічно відомого міжнародного аеропорту Донецька, розказала про свої дизайнерські фішки. Я провожу детальне дослідження інтересів заказчика для того, щоб в
в своем интерьере он чувствовал себя как дома, а не как в гостях. Потому что можно рисовать красивую картинку, а при этом человеку она будет чужая. Вот. И не только чужая, но и неудобная. А деякі проекти настільки амбітні, що мають на меті змінити обличчя Одеси. Менеджер з персоналу Катерина Денисова планує навчити одеситів надавати сервіс європейського стандарту. Коли я приїхала перший раз в Одесу, я приїхала сюди як гость. І побачила, що прекрасна Одеса з її красивими пляжами, з її вкуснішими мідіями і рапанами просідає по сервісу. І мені захотілося... что-то сделать такое, что, чтобы помогло стать гостеприимной Одессе сервисной, потому что Одесса была и есть европейским городом. Усі проекти будуть і надалі супроводжуватися консультаціями менеджерів нового відліку. Володимир Сухов, «Факти». В Ізмаїлі відбувся міжнародний рок-фестиваль «Дунайська Січ» – музичне свято в столиці українського Придунав'я. Цього року проходило вже в четверте. В ньому брали участь відомі музичні колективи з України, Литви та Білорусі. В рамках фесту проводилися не лише концерти, але й різноманітні майстер-класи, екскурсії, виставки зброї та народного мистецтва, марші, гонки та інші розваги. Наша справа не відрізати цю благословенну землю від України, а не просто об'єднувати її, а робити її серцем українського туризму, української душі, української пісні, української музики. Танці, пісні, лицарські бої та видовищні кінні виступи. Так на Одещині провели середньовічний фестиваль «Форпост». Все дійство розгорталося на території Акерманської фортеці, що у Білгороді-Дністровському. Про те, як в гості фестивалю спробували себе в середньовічних образах, дивіться в сюжеті. Фестиваль середньовічної культури в Україні почали проводити у 2002 році. Спочатку він проходив у Меджибожі, а потім у Кам'янець-Подільському. Відтепер у Білгороді-Дністровському. На Одещині такий фестиваль проводять вперше. Перше, що вражає, це масштаби, тому що це найбільша в Україні фортеця. І дійсно тут є де розвернутися. Тут можна і байкерів поставити, і сцену, і зробити видовищні кінні, показові якісь виступи. Ну і чудово те, що тут лиман рядом, дуже гарні краєвиди. Акерманська фортеця на три дні перемістилася у справжнісіньке середньовіччя. Родзинка цьогорічного фестивалю – видовищні кінні виступи. Тварини разом зі своєю господиною подолали сотні кілометрів, щоб взяти участь у фестивалі, бо приїхали зі Львова. Ми їхали більше як сутку, тобто ми там кожних 4-5 годин розвантажували коней з машини, поливали, поїли, годували, гуляли з ними, щоб ноги не затікали. Було важко. Крім того, що ці коні, ось чому вони не такі популярні, вони важкі. Відповідно, їм дуже важко передається жара. Вони можуть прекрасно працювати в холоді, на мінус 10, мінус 20, мінус 30. Вони через свій прослой цього жирка, вони не чують того холоду. А от жара – це для них трохи. Тобто ми виступили і зразу в море купатися. А це ще одні учасники фестивалю – чернівецький гурт «Бурдони Черна». В «Форпості» ми грали в Кам'янець-Подільському вже дважди. Да, и вот здесь на Меджибоше играли, ну на многих фестивалях. Я уже не представляю, как это «Форпост» без «Бурдонов Черна» и как это «Бурдоны Черны» без «Форпоста». Это уже невозможно представить. Без уваги не лишилася і ось ця дівчина у яскравому костюмі, яка грає на волинці. Это галисійська гайта, іспанська волинка мастера Хесуса. Вона прямиком із Іспанії. Ну и она очень музыкальна, эта волынка. Она самая такая, самая подвижная, создана для быстрых мелодий, которые я, собственно, и играю. На ней можно играть и традиционную галисийскую музыку, и ирландскую музыку, и, в принципе, много всего. Да, даже эстрадную попсу можно играть. Сюди з'їхалися люди з різних куточків України. Одні – учасники, інші просто прийшли подивитися. Кожен бажаючий міг відчути на собі дух середньовіччя, затанцювавши етнотанок, пострілявши з лука чи подивившись на лицарські бої. Організатори кажуть, що й надалі планують проводити цей фестиваль на території Акерманської фортеці. Аліна Красильникова, Андрій Волков, «Факти». В Одесі завершився третій етап всеукраїнської серії змагань з дріфтингу. У перегонах брали участь представники України, Польщі та Білорусі. Близько трьох десятків гонщиків продемонстрували своє вміння. Пілоти змагалися у мистецтві гонок із заметами. Перше місце, за підсумками двох днів, зайняв українець Віталій Нікіфоров. Другим став поляк Марек Варталович. На третій сходинці – Сергій Кремець, дріфтер з України.
Це вся інформація на цю годину. Я нагадаю, що в ефірі для вас працювала команда Служби телевізійних новин. Всього вам доброго!